Добрий вечір. На годиннику 19:00. Ви дивитесь випуск СТ на телеканалі «Київ». У студії для вас працюють Марія Будко та Ігор Бондаренко. Далі ми розкажемо про такі події. Державному бюро розслідувань «Бути» Кабмін на позачерговому засіданні проголосував за його утворення. Сьогодні день боротьби з рідкісними генетичними захворюваннями. Наскільки забезпечені хворі діти ліками від держави? Історії вимушених переселенців через об'єктив. Фотограф зображує тих, кого війна змусила докорінно змінити життя. Розслідування злочинів, скоєних під час Революції Гідності, 1 березня не зупиниться. Про це повідомив прокурор ГПУ Владислав Куценко. Нагадаю, за законом про створення Державного бюро розслідувань, який набирає чинності завтра, функції слідчих прокуратури, зокрема, мали б перейти до нової структури, однак її досі не сформовано. Офіційно повідомляю всіх та всіх заспокоюю. Розслідування по майданівських справах не зупиниться з 1 березня. Як тільки Державне бюро розслідувань буде створено, у цей же день, у відповідності до законодавства, ми припинимо наші повноваження щодо слідства та передамо все своїм колегам, підтримуючи їх будь-якою необхідною інформацією та всіма зібраними нашими матеріалами. Тим часом Кабмін на позачерговому засіданні проголосував за створення Державного бюро розслідувань. Цей центральний орган почне працювати, коли визначать керівника і загалом сформують структуру. Також урядовці призначили персональний склад конкурсної комісії, яка обиратиме голову ДБР. Прем'єр уточнив, що свої кандидатури до комісії подали президент та Кабмін. При цьому додав, ще 3 кандидатів до комісії має визначити Верховна Рада. Судове засідання щодо розгляду клопотання прокуратури про домашній арешт для водія сумнозвісного БМВ Ростислава Хропачевського продовжиться завтра. У Голосіївському суді оголосили перерву, вивчатимуть матеріали справи. Прокурор наполягає на цілодобовому домашньому арешті через можливі ризики переховування Хропачевського від слідства та суду. На думку адвоката підозрюваного, такий запобіжний захід є необґрунтованим. Нагадаю, ніч проти 7 лютого під час переслідування автомобіля БМВ, в якому перебувало 4 підлітків, патрульна поліція відкрила вогонь. У результаті загинув 17-річний пасажир іномарки. Не планую уникати зустрічей зі слідчим, не планую переховуватися, не планую перешкоджати будь-яким чином слідчим діям, а навпаки планую з максимальною самовіддачею співпрацювати зі слідством, тому що впевнений, що в його ході буде доказана моя невиновність. Ми вважаємо, що клопотання, яке було надано до суду, викладено з порушенням вимог КПК. Тому, оскільки прокурор не може довести і нам таких матеріалів не надано, на нашу думку, немає наразі законних підстав для задоволення клопотання прокурора. У судовому засіданні прокурор просила застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Такий запобіжний захід обумовлений тим, щоб підозрюваний не мав можливості впливати на хід досудового розслідування та уникати слідчих. І до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не був поранений. Сьогодні, за повідомленням штабу, бойовики незаконних проросійських угруповань 26 разів обстріляли позиції сил АТО. Зокрема, 16 на Донецькому напрямку та 10 на Маріупольському. Порушуючи Мінські угоди, терористи з мінометів обстріляли опорні пункти поблизу Красногорівки та Пісків. Біля Красногорівки бойовики вели вогонь із зенітної установки. З гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї російські терористи обстріляли укріплення в районі Новгородського, Луганського, Троїцького, Пісків та Опитного. На Маріупольському напрямку бойовики особливо інтенсивно вели вогонь по опорних пунктах поблизу Мар'янки та Водяного. Неприцільний вогонь з мінометів ворог вів поблизу Красногорівки, а з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї поблизу Троїцького, Пісків, Опитного, Новгородського та Луганського. Бойовики взяли в заручники одного з українських військових. За словами речника адміністрації президента з питання АТО Андрія Лисенка, 25 лютого у Бахмутському районі Донеччини двоє українських військових, рухаючись на вантажівці у напрямку лінії фронту, натрапили на фугас. Унаслідок вибуху авто було повністю знищено. Один військовий загинув, другого солдата та тіло загиблого захопили незаконні збройні формування, повідомив Лисенко. Завтра у Міноборони визначатимуть, хто забезпечуватиме армію харчами цього року. Постачальника назвуть по завершенні електронних торгів, що проводитимуться в Україні вперше за 3 роки. Про тонкощі нової системи розкажуть наші журналісти.
Електронні торги, раптові перевірки військових частин. Завдяки цьому система харчування солдатів стане прозорою, запевняють Міноборони. Аукціон відбудеться вперше за 3 роки. Раніше просто продовжували дію попередніх контрактів. У відомстві говорять, підприємці через безконтрольність водили їх на повідку, необґрунтовано підвищуючи ціни майже вдвічі. Рік назад у цей час ті самі компанії годували наші Збройні Сили по першій нормі загальновійськовій по ціні 37 гривень. На одного солдата за добу. Закінчили рік вони ціною 67 гривень. Склали перелік, зайшли в найближчий супермаркет. По роздрібним цінам подивилися і виявили, що там продуктів на 50 гривень. Тепер, аби переконатися в необхідності збільшити фінансування, міністерство прискіпливіше вивчатиме обґрунтованість подорожчання продуктів. Наприклад, аргументом може стати валютна складова. В списку лотів на аукціон 9 оперативних командувань. До речі, це також новинка. Раніше між підприємствами ділили країну з регіонами. І коли військова частина змінювала дислокацію, доводилося підпорядковувати її іншому постачальнику. Потребується, аби в гонитві за найдешевшим меню солдатам не доправили неякісну їжу. Ми плануємо після аукціону запросити на переговорну процедуру компанії, які дають найнижчу ціну. Під час переговорів, крім робочої групи комітету, будуть присутні ще представники прокуратури, СБУ, антимонопольного комітету, Міністерства економіки. І лише за підсумками всіх процедур контракт на рік. Та в міністерстві бідкаються набагато продуктивніше підписувати кількарічні договори. Мовляв, тоді підприємець вкладав власні кошти в розвиток військової частини, наприклад, модернізовував кухні та склади. Ми відпрацюємо нормативну базу до цього часу, до кінця року. То на початку наступного року ми можемо казати, що проведені, які будуть відкриті торги з початку наступного року, можуть бути угоди закладені і на 3 роки. Хто ж постачатиме харчі до армії, почнуть визначати вже завтра, одночасно розігравши на електронних торгах всі 9 оперативних командувань України. Івана Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Сьогодні день боротьби з рідкісними генетичними захворюваннями. Вони невиліковні, та при деяких діагнозах людина може вести звичайний спосіб життя і бути самостійною. Якщо є відповідний медикаментозний супровід, дітей препаратами має забезпечувати держава, та батьки стверджують, ліків часто не бачать. Скільки цьогоріч знайшли у бюджеті на рідкісних хворих – далі у сюжеті. Розфарбовані, веселі, безтурботні. Про те, що всі ці дітки мають генетичні захворювання, здогадатись важко. У Артемчика фенілкетонурія. Хлопчик не засвоює білок, потребує спеціального дороговартісного харчування та амінокислотних сумішей. Держава нас забезпечує, але, звичайно, з такими перебоями. Ось зараз знову ми вже сидимо 2 тижні без харчування. Від перебою з постачанням ліків страждають і хворі на вроджений імунодефіцит. Вони потребують замісної терапії. Імунологи говорять, весь минулий рік фактично виживали. Ми розтягували інтервали між введенням препаратів імуноглобулінів. Ми зменшували до мінімально допустимої дози. Наприкінці 2015 року ми отримали потребу за 2015 рік. І на сьогоднішній день ми мусимо констатувати, що цієї кількості внутрішньовенного імуноглобуліну нам вистачить на весь 2016 рік. Та є такі захворювання, на лікування яких держпідтримка не поширюється, самотужки придбати ліки родинам хворих не по кишені. Тимофій страждає на інгібіторну гемофілію. Вартість одного флакона за торічними цінами – близько 40 тисяч гривень. На місяць таких потрібно до 20. Зараз хлопчика забезпечують за американською програмою, та діятиме вона лише рік. У нас до простих препаратів, які нам потрібні, виробились антитіла. І нам потрібні набагато дорожчі ліки, 7-й фактор. Через те ми зараз стоїмо на програмі американській, уже 2 місяці. В Києві нас ніби 3 таких. Рани на шкірі 6-річного Миколки загоюються лише від рідкісних антисептиків та мази. Таких діток в Україні щонайбільше 1,5 сотні. Їх називають метеликами. Утім, за красивим словом, каже мати хворого, постійний біль і страждання. Основна проблема – це шкіра. Ну і так само внутрішні органи, бо тому що, як кажуть лікарі, це, що на шкірі, то все всередині. Утворюються пузирі, які потрібно проколювати, дезінфікувати. Процедура щомісяця забирає мінімум 8 тисяч гривень. На пенсію за інвалідністю необхідних медикаментів не накупити. Коли ми дізналися вже про ці перев'язочні матеріали, це, звичайно, полегшує дуже, дуже їхнє життя, от, дітей-метеликів, але воно, відповідно, дуже дорого коштує.
Не лише належного фінансування, в Україні досі немає навіть загального реєстру таких невиліковних хворих. Тому точне число українців, які успадкували несправну генетику, нікому не відоме. За світовими показниками їх має бути близько 5% населення. У Києві з 2015 року орфаники вже почали реєструвати. На сьогоднішній день реєстр розпочато, створено, внесено біля 3000 пацієнтів, але це кропітка робота, яка буде, я сподіваюся, протягом 2016 року закінчена. Суттєво збільшили у столиці фінансування, наприклад, якщо раніше на хворих з муковісцидозом не виділяли ні копійки, цьогоріч це понад 15 мільйонів гривень. Так само в рази зросли і відрахування з держбюджету. 2015 рік ми провели в боротьбі для того, щоб орфанні хворі почали фінансуватися. Тобто Міністерство охорони здоров'я подало до Міністерства фінансів запит на 320 мільйонів гривень для фінансування таких пацієнтів на 2016 рік. Це втричі більше, ніж торік, коли держава покривала життєво необхідні потреби унікальних хворих лише на 20%. Наталія Біловол, Івана Біличенко, Тарас Мошак, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ. Кожен охоче може переглянути безпосередньо на YouTube або на офіційному сайті КМДА відео виступів та співбесід із кандидатами на посаду директора департаменту містобудування та архітектури головного архітектора Києва. За словами заступника голови конкурсної комісії, керівника апарату КМДА Володимира Бондаренка, таким чином міська влада вкотре наголошує на відкритості та прозорості відбору, рівноправ'ї усіх кандидатів та неупередженості конкурсної комісії. Наступне її засідання відбудеться у середу, а публічні презентації кандидатів у колонній залі КМДА за участю громадськості планують провести з 14 до 18 березня. Історії переселенців у Світлинах. Фотограф з Горлівки знімкує українців, які через війну на Донбасі розпочали нове життя в інших містах країни. Проєкт «Переселенці. Історії успіху» започатковано за підтримки програми розвитку ООН в Україні. З історіями тих, хто був вимушений все починати спочатку, познайомилися наші журналісти. От с ограниченными возможностями человек, который занимается спортом и достигает определенных результатов. Вот Людмила Фиалка, которая вокруг себя сплотила переселенцев и открыла ферму по разводу птиц. Він зображує тих, кого війна змусила змінити життя. Фотограф Олександр Водолазький сам переселенець з Горлівки. Нині мешкає в Кривому Розі. Свої роботи розміщує в календарі історії успіху. Зізнається, розпочати власний фотопроект допомогли небайдужі. Цей проект частично був підготовлений інтерв'ю. І повезло, тому що люди, які були на моєму пути, были реально истории жизни, которые немножко совпадали с моей историей, и это создавало точки соприкосновения, точки понимания друг друга. Кожна світлина, розповідає Олександр, це історія людей, які через події на Сході залишили власні домівки, але продовжили займатися улюбленою справою. Долаючи перешкоди, переселенці, як і сам фотограф, намагалися бути корисними суспільству. Кожна історія, в якій тут розказана, вона є прикладом для других переселенцев, которая должна подпитывать их энергию для новой жизни. Підтримує переселенців зі Сходу і програма розвитку ООН. Вона вже рік діє в Україні. За цей час допомогу отримали 25 тисяч людей. Десь 260 нових бізнесів переселенців було підтримано. Десь близько тисячі людей за підтримки ПРООН знайшли нову роботу, і ми співфінансуємо їх зарплату. Більше 400 людей зараз вчаться на IT-курсах, які для них безкоштовні за рахунок ПРООН, отримують нову спеціальність. Відкрити власну справу або перекваліфікуватися переселенці зможуть також завдяки безкоштовним курсам та тренінгам з розвитку навичок підприємництва. Розпочнуть їх вже в березні. Віталій Тречук, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Одразу після випуску СТН ефір телеканалу Київ продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Вітаю, Ірино. Хто завітає до студії та про що йтиметься? Добрий вечір, Марія. Сьогоднішні випуски програми «Столиця» обіцяють бути надзвичайно цікавими, а все тому, що ми мало будемо говорити про політику, а більше про економіку, сільське господарство, а ще екологію. Першим гостем буде народний депутат Леонід Козаченко, з яким розкриємо тему перспективності агропромислового комплексу України, а після 20-ї години перейматимемося екологією та природними ресурсами держави. Готуйте свої запитання до виконувачки обов'язків профільного міністерства Ганни Вронь. Колего.
Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. Поки що бажаю вам гарного вечора. Зараз зустрічайте Романа Сагая. Він поділиться інформацією про останні події зі спортивного світу. Добрий вечір. Ви дочекалися новини спорту. Володимир Генінсон – новий президент Української футбольної прем'єр-ліги. Учасники звітно-виборних загальних зборів цієї організації підтримали його кандидатуру одностайно. 39-річний Генінсон зараз керівник служби взаємодії з УЄФА та ФІФА. Роботу на останній посаді поєднуватиме з президентством у прем'єр-лізі. Новообраний очільник УПЛ сьогодні підтвердив, що в наступному сезоні чемпіонату України гратиме 12 клубів у 2 етапи. Я не принадлежу никакой политической силе, я не приближен ни к одному из клубов, поэтому, в принципе, клубы и проголосовали. Мауриньо тоже не из футбола, тоже не играл в футбол, а великий тренер. Что мы будем говорить? Это, скорее всего, даже не футбольная миссия. Футбол – это коммерческая составляющая сегодня. Если мы оценим все премьер-лиги, которые работают в мире, то они оторвались от нас на много лет вперед. Я увидел, знаете, такие современный язык, экономический и, по большому счету, спортивный, который должен существовать в премьер-лиге. Это самое главное. То, что будет разработана стратегия, то, что будут выстроены KPI конкретно для президента, для работников премьер-лиги. То есть те вещи, без которых, по большому счету, любая организация не может существовать. Лідерка збірної України з художньої гімнастики Ганна Різадінова здобула 2 золоті медалі на етапі Кубка світу у Фінляндії. Українка не мала рівних у правах з обручем, а також у правах зі стрічкою. Крім цього, на рахунку Різадінової срібло за програму з булавами і бронза за вправи з м'ячем. Тим часом у Сумах завершився чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Головною подією 3-го дня змагань став національний рекорд Туреччини, який у потрійному стрибку встановив колишній українець Шеріф Османоглу – 16 метрів 61 сантиметр. Цікавою була боротьба у стрибках у висоту серед чоловіків. Так, чемпіон світу 2005 Юрій Кримаренко з результатом 2 метри 26 сантиметрів випередив бронзового призера чемпіонату світу 2014. Андрія Проценка лише за додатковими показниками. Але на чемпіонат світу, який в середині березня відбудеться у США, поїде Проценко, оскільки він раніше виконав міжнародний норматив. Зауважимо, що низка лідерів нашої збірної у чемпіонаті світу участі брати не буде, оскільки зосереджується на підготовці до Олімпіади. Ні в коєму випадку не буде для нас прохідними такими соревнованнями. Мы всегда стремимся к тому, чтобы достойно выглядеть. У нас есть достаточное количество спортсменов с амбициями и с хорошими кондициями. И я уверен, что в Портленде, из Портленда мы непременно вернемся с медалями. Поки що це все. Наступний випуск не просіть о 21-й.